Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події середи 29 травня. В студії ведуча Світлана Поробок. Зараз саме час висаджувати відкритий ґрунт, розсаду перцю та помідорів, каже садівник-овочівник села Немичинці Хмельницького району Олександр Машталер. За його словами, він особисто кожного року має великі врожаї городини, а розсаду вирощує в своїй теплиці власноруч. Як не припуститися помилок у висадці рослин та не втратити урожай, овочівник ділиться досвідом. Перша помилка, якщо стосується помідорів і перцю, це люди купують переросшу розсаду або розсаду, яка вже починає цвісти. Зазвичай люди думають, що якщо купить більшу розсаду, вона швидко йому дасть урожай. Але це дуже велика помилка, тому що переросша розсада, вона важче приживається. Так як нарушена коренева система, а розсада вже йде в цвітіння, вона вже більше втрати сили на цвітіння і на коренеобразування сили йде менше. Більше того, навіть якщо волога погода, але немає температури. Цього року, дивіться, яка виходить, дощі хорошо йшли, а температура була біля 15-16-17 градусів. Для того, щоб образувалися корні, треба температура біля 22 градусів. Друга помилка, каже овочівник, коли одразу з теплиці розсаду висаджують відкритий ґрунт. За словами Олександра Машталера, рослини мають загартуватися на вулиці, інакше сонячне проміння спалить листя, і помідорам та перцю потрібно буде чимало часу на відновлення. Теряється півтора, а то і два місяці, поки вона приживеться, потім поки вона дасть листочки нові. І таким чином знижується урожай. Урожай може знижуватися далі навіть на 50%. Тобто ми отримаємо більше половини урожаю. 30 травня з 11:30 до 12:00 лунатимуть сирени у всіх населених пунктах Хмельниччини. Про це повідомляє начальник управління з питань цивільного захисту Хмельницької облдержадміністрації Юрій Корева. За його словами, це відбуватиметься у межах планової перевірки місцевих систем оповіщення. Перше – це перевірка апаратури на кризовому центрі обласної державної адміністрації, яка забезпечує автоматичний запуск сирен по всій області, здійснює оповіщення керівного складу обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій. Система забезпечує перехват проводового радіо УР-1 для доведення повідомлень. Також це перевіряється. Наступне – це перевіряється організація взаємодії з Укртелекомом, це стойки централізованого виклику, можливість перехвату і радіомовлення з місцевих студій, перевірка завчасно підготовлених повідомлень, які зберігаються на філіях Укртелекому. За словами Юрія Кореви, такі заходи перевірки в області проводять 4 рази на рік. Ці планові перевірки, щоб якось були люди настроєні, і в нас є план, який розміщений на сайті, другий місяць квартала, останній четверг другого місяця квартала проводяться такі планові перевірки. Концерт органної та камерної музики відбудеться у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомила її солістка, лауреат міжнародних конкурсів Анна Попова. За її словами, у виконанні Наталії Молдаван, Ольги Малик та її самої звучатимуть твори німецьких та італійських композиторів. Розпочнеться концерт органної та камерної музики 30 травня о 18:30. В цьому концерті буде звучати європейська музика від бароко до сучасності. Також будуть звучати цікаві дуже дуети. Це голос і орган, скрипка і орган та віолончель і орган. Буде Бах, буде Люци, це особисто мої твори, які я буду виконувати цих композиторів. Я думаю, буде дуже цікаво. Кам'янець-Подільський спортсмен Роман Іванюк здобув на чемпіонаті України з паратеквондо в Вінниці 2 золоті медалі, повідомляє його тренер Сергій Чайка. Роман Іванюк тренується вже більше як 8 років, але через те, що в нього травма руки, яку він отримав під час того, як його народжували, він не міг приймати участь у змаганнях тхеквондо. Приймав участь він в таких міських змаганнях,
перемагав. 4 роки назад прийняв участь у першому чемпіонаті України по паратаеквондо, який проходив в Запоріжжі, і там завоював срібну нагороду. За словами Сергія Чайки, у 2018 році тренер з вихованцем розпочали підготовку до чемпіонату України з паратаеквондо у Вінниці. Роман приймав участь в олімпійському класі К-44 ваговій категорії до 75 кілограм та понад 75 кілограмів. Кількість спортсменів, які приймають участь в цих змаганнях, не така велика, але треба, щоб була конкуренція, щоб вони обкатувались тут. А Роман важить якраз рівнесенько 75 кілограмів, тому він може виступити, як би зважитись, і до 75 кіло, і понад 75. Наш випуск на цьому завершено. За кілька секунд буде ранкова програма в ефірі каналу «Поділля Центр», а ми з вами зустрінемося о 8:30.